Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні наш гість Олексій Шевченко, представник дитячої мобільної точки спільної ЮНІСЕФ. Вітаю вас, пане Олексій. Вітаю, дякую. Розкажіть, будь ласка, що це за точки спільно? Ми вже бачили їх у Кропивницькому, в новинах теж читали про те, що є вони у різних містах, зокрема у нас на Кіргорщині, ще й в Олександрії. Тож, що це за проект? Хто до нього долучається? Наразі вже більше 20 точок по всій Україні. Львів, Ужгород, Тернопіль, ну, дуже багато міст відчиняємо і зараз відчиняються. Запрошуємо всіх батьків, дітей, переселенців, місцевих, тобто будь-хто може прийти, відвідати нашу точку, залучатись до майстер-класів, які ми проводимо. Також є у нас інфопоінт, тобто ми можемо допомогти з проживанням. Ну, не в плані допомогти там надати житло, ми збираємо по всьому місту контакти волонтерів, все, і вся інформація, яка у нас на сьогоднішній день, вона є актуальна. Тобто можна підійти до нас, запитатись, де можна отримати житло, де можна отримати продукти, медичну допомогу, психологічну допомогу. Також до нас приходять психологи, працюють з дітками. Тобто це все безкоштовно і в будь-який час можна до нас приходити. Тобто у вас є два таких напрямки – це там, адаптація і підтримка дітей, а також інформаційна допомога всім тим, хто до вас звертається, правильно? Так, так. Ну і кіт-зона для діток. З якими найчастіше питаннями звертаються до вас, зокрема ось тут у Кропивницькому? Що у вас тут і скільки воно коштує? Так, люди думають, що це якісь так. платні послуги, так? Так, так. Угу. Ну, така трошки неприємна ситуація, коли задають такі питання, ми такі, ну, це все безкоштовно, там приходьте, можете просто так от взяти і гратись. Тобто за це не потрібно платити, нічого, просто прийдіть до нас, приведіть дітей, ми будемо їм займатися вже. Розкажіть трішки про ось те, як це відбувається. Тобто не потрібно ніяких попередніх записів, наскільки я розумію, так? Просто батьки приводять дітей? Так. Як вони можуть дізнатись про заходи, які у вас відбуваються? Ми зробили телеграм-канал. Зробили такі, не початили QR-кодики. Порозвішували по соцмережам теж. Я туди зайду, в Viber скину, що ми там є, приходьте. Прошу міську громаду розповсюджувати цю інформацію, але зараз це дуже складно. Тобто, зараз хочу зв'язатися якось з факультетом, чи як правильно сказати, молоді та спорту. Я знаю, що в них дуже багато... Управління. Управління, так, управління. У них дуже велика аудиторія підлітків. У нас є волейбольна сітка, футбольні мячі. Ну, просто скажіть дітям, що вони можуть прийти сюди і просто провести тут час. Там в холодку є, ну, там же ж парк, дерева, все, і там просто в холодку це можна все робити. Я скажу нашим глядачам, що у Кропивницькому ця точка, якщо ще хтось не знає, знаходиться у Ковалівському парку. Розкажіть, будь ласка, чим обладнана ця точка, тобто які розваги чекають там на діток, і як ви дієте у разі повітряної тривоги? Почну з другого питання. Якщо повітряна тривога, то ми точку закриваємо і рекомендуємо всім прийти до бомбосховища. Воно знаходиться неподалік від нашої точки. І коли закінчується повітряна тривога, то ми всіх знову запрошуємо. В нас дуже багато розвивайок дитячих, тобто від, там, від одного року до шести років просто... Ну, дуже багато їх, там і сортувальники, і мінна небезпека є, всякі у нас, не знаю, як всі такі, ну... Для моторики. Так, для моторики заняти. Також у нас проходять десь 2-3 рази на тиждень, проходить викладання за методики Марії Монтессорі, тобто це такі для моторики рук, і дуже багато людей приходить, і дуже багато людей всіх запрошуємо ще, щоб, ну... В телеграм-каналі все анонсуємо, і люди бачать, і вже дуже багато підписників, то якось легше вже трошки стало. Бо коли тільки відкрились, було складно якось розповсюдити цю інформацію. Тобто так, ну, бачимо, йде людина, там, ми запрошуємо, можемо підійти, там, поговорити, запросити, щоб вона просто зайшла, подивилась. Вони такі дивляться, а скільки коштує, знову питаю. Ми такі, це все безкоштовно, просто зайдіть, подивіться, якщо сподобається, будете ходити. Ось телеграм-канал. Ну, і люди долучаються, і вже там і лайки, і вогники все ставлять, і приходять. Англійська мова у нас також є. 3 рази на тиждень.
Тобто також є у вас і такі більш вже для дорослої аудиторії заняття? Так, так. Угу. Англійська – це у нас підлітки приходять десь вже там 13-15 років. Загалом до якого віку діти можуть до вас приходити, щоб там і нові знання отримувати, і розважатись? Тому що зараз літо, літні канікули, чимало дітей залишилось у місті, і цікаво, як вони можуть розважатись. Неважливо. Тобто приходять з немовлятами. Якщо до нас прийде немовля, яке тільки народилось, ми будемо раді його бачити, ми забезпечуємо його підгузками, ми можемо це зараз робити, дитячої гігієни забезпечимо. Ну і просто батьки можуть прийти, ну, ту ж саму англійську вивчати. Ну, тобто, якщо доросла людина там зараз, ну, не знає просто англійську, ну, не вчила вона. Вона може долучитися і просто вивчати англійську. Зараз у нас ще 8 числа буде захід з... Зараз вам точно скажу. Хвилиночку. Я так розумію, що ви працюєте як і в будні, так і у вихідні, і в будь-який день? Так, так, з 10 до 7 ми працюємо щодня. Так, 8 числа в п'ятницю о 15:00 Донецький державний університет внутрішніх справ буде проводити майстер-клас з мінної безпеки і з самооборони для жінок. Угу. Дуже важлива інформація. Тобто, можуть просто з колясочками прийти, там батько з колясочкою буде гуляти, а мати може там пройти цей майстер-клас. Угу. Ну, а діти, які там вже там, 5, 7, 8 років і старше, вони для них будуть ще проводити там небезпечні речовини, будуть показувати, розказувати, тобто їх можна буде подивитись, там, я думаю, потрогати, розкажуть, що як з ними робити, коли побачать таке. Як з вами співпрацюють різні організації? Тобто, я так розумію, що якщо хтось хоче провести якийсь освітній або інформаційний захід, він може просто до вас звернутися, так, з тим, щоб так організувати з вашою допомогою, так, такий захід? Так, до нас, можна підійти на точку, з таким питанням сказати, я там займаюся тим, то хочу співпрацювати. І ми вже будемо виділяти час, локацію. Ну, тобто, щоб це був розклад, щоб це не було так, знаєте, що всі прийшли там на третю годину, там в одному місці англійська, в другому мінна безпека, щоб це було якось на цілий день, щоб люди приходили і могли просто провести свій час, трошки от відволіктись від ситуації. Чи потребуєте ви, можливо, якоїсь волонтерської допомоги? В плані майстер-класів, так. Якщо є волонтери, там психологи, викладачі, можливо, там з математики, там з географії, ну, неважливо. Uh-huh. Просто приходьте і, ну, ми дамо вам дітей, а ви свої знання будете передавати вже дітям. А чи потрібно щось, наприклад, батькам, якщо вони приводять дитину на англійську або на ту ж саму математику, якісь підручники, якісь, якась канцелярія? Ні, канцелярію цим всім ми забезпечуємо. Листочки, ручки, всім забезпечуємо. В нас планується зараз найближчим часом, зараз трошки там розберемось, і плануємо провести майстер-клас, художник до нас прийде. Угу. То ми вже закупили пензлики, фарби, така спеціальна дощечка, і можуть дітки прийти там, ну, я думаю, це вже вік там від 7, мабуть, так, щоб вони вже вміли тримати пензлики, малювати, і буде майстер-клас з малювання. Пане Олексію, літо у розпалі, я так розумію, що ці точки, вони такі, ну, саме суто на літо у них є таке застосування. Скажіть, будь ласка, що буде восени? Чи плануєте далі продовжувати якусь свою діяльність, чи ще поки що про це не думали? Поки що до осени точно. Угу. А там вже побачимо, яка ситуація буде і як воно на зиму. Ну, я вам скажу так, що нагріти намет набагато легше, ніж в таку спеку його якось провітрити. Тобто він, в принципі, готовий до інших погодних умов? Ну, трошки апгрейдити і буде готовий. Чи планується відкриття подібних точок ще на Кіровоградщині в інших локаціях? За Кіровоградщину зараз не знаю, але зараз в Одесі. Угу. Вже от ось-ось відкриється, потім в Ірпіні я чув, відкриваю точку. І поки що наче все. Тобто, в Тернополі ось відкрили, вже працює. Угу. І наостанок розкажіть глядачам, де саме в Телеграмі, як вас знайти, або у Фейсбуці, щоб дізнатися більше інформації про заходи, які будуть. Ну, дивіться, я зараз публікую в всіх можливих, яких я знаю, мережах. Тобто в Вайбері, там Телеграмі, Кропивницький, там для переселенців, все. Але якщо в Телеграмі просто зайти, можете там разом зі мною, в пошуку написати англійськими ЮНІСЕФ українською Кропивницьк, то наша точка там висвітиться.
Чудово. Тобто просто за назву ЮНІСЕФ, які знають так, всі. Так, ЮНІСЕФ, Кропивницький. Так, і можна знайти. Да, таким чином і дізнатись про анонси заходів, так, які у вас проводяться, або ж просто прийти до вас у Ковалівський парк. Так, можуть прийти до нас в парк, ми розкажемо, допоможемо, все підскажемо. Дякую вам за цю інформацію. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми спілкуємось з кропивничанами про те, як живе наше місто і Кіровоградська область у часи війни. Залишайтесь з нами.